Займаємося зараз ребята. Через карантинні обмеження металурги та представники міськради і громадськості зустріч провели онлайн. Розповіли про поточні реконструкції та заплановані проєкти. Так, на комбінаті «Азовсталь» низку програм обіцяють завершити до 2025 року. Фахівці групи «Метінвест» наголошують, зараз готують власну технологічну стратегію компанії. Документ мають розробити та затвердити до кінця наступного року. Одним із головних аспектів є перехід на так звану «зелену металургію», тобто декарбонізацію. Нині розповідають про те, що вже зроблено. Займаємося зараз реконструкцією біохім установки, це в 2025 році, і одновременно реконструкція цехоулавлювання і сірочистки. Говорили й про ефективність вже реалізованих проєктів. Торік на комбінаті імені Ілліча провели масштабну екологічну модернізацію аглофабрики та вже збудували аспіраційні системи на двох доменних печах – третій та п'ятій. А зараз в активній фазі будівництва сучасна аспірація на четвертій домні. Всі газоочистки, рані встановлені і недостатньо ефективні, замінені на двоступінчату очистку, тобто це циклони плюс рукавний фільтр. Аби поліпшувати екологію, міста займаються й озелененням. Наступного року на висадку дерев група «Метінвест» виділила понад 7 мільйонів гривень. Проте не всі залишилися задоволені роботою металургів. Ви обійшли закони і вписались в ОВД і во все остальне. Ви маніпулюєте базовими термінами і поняттями. Ніхто законодавство не обходив. Откройте приказ 309, откройте технологічні нормативи, і ви увидите, що действующее законодательство не предусматривает строительство двухуровневых литейных дворов. Аби виключити можливі маніпуляції, на засіданні дійшли висновку після карантину разом відвідати модернізовані об'єкти. В отчетах ми бачимо, що много чого було зроблено. Дійсно, там со стороны улицы ми бачимо, що змінилася ситуація, і надо со стороны там предприятия внутри, я думаю, это, ну, снімет очень много вопросов. Сформувати заходи, які внесуть до стратегії розвитку Маріуполя, мають до лютого. Валентина Чурікова, інформаційна програма «Дзеркало».